цікаво. Мене звати Назар Масляний. В мене в гостях майстри спорту, справжні бійці. Федоров Станіслав, віце-президент, керівник апарату Всеукраїнської громадської організації «Українська федерація хортингу», майстер спорту України з хортингу. І Кузнєцов Роман, голова секретаріату Всеукраїнської громадської організації «Українська федерація хортингу», провідний тренер та куратор виду спорту хортинг у Міністерстві молоді та спорту України. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас у студії. Чесно кажучи, передивився перед тим відео, яке ви нам вислали, побачив, що це жорстко, навіть доволі жорсткіше, аніж версії К1, якщо я не помиляюся, коли люди б'ються там на рингу до потері пульса. Ну, в даному випадку, коли проводилися чемпіонати, я так розумію, що вже три було проведено чемпіонати, мається на увазі міжнародний один чемпіонат був? Два міжнародних чемпіонати, чемпіонат Європи минулого року, 2014 року, і чемпіонат світу. Перший чемпіонат світу в 2015 році пройшов у Польщі в вересні цього року. Ну і само собою є чемпіонат України. Ну, кожен рік чемпіонат та Кубок України згідно календарних планів. Як ви вже зрозуміли, ми говоримо про хортинг. Деякі особи зазначають, що хортинг – це сила і честь. Девіз. Так, девіз федерації чи взагалі виду спорту? Це девіз людей, які займаються хортингом. Тобто це не обов'язково спорт, але девіз по життю. Сила і честь. Кожна людина повинна мати в собі силу, як духовну, так і фізичну, і відповідно відповідати за свої вчинки, тобто честь. Хортинг – це не просто бойові мистецтва. Так як я цікавився трошки про цей вид бойових мистецтв, він, по-перше, древньоукраїнський, принаймні намагається закласти фундамент того періоду, який був у нас в історії України. І також виховання патріотичне. Ну, цим вихованням, наскільки я зрозумів, займається військово-спортивний хортинг. Є таке поняття, так? І окрема федерація цим займається. Чи ви, я просто, щоб в майбутньому, коли ми будемо говорити, щоб знати, ви теж причетні до цього? Ну, я безпосередньо, я дуже причетний до цього, бо саме військово-спортивний хортинг започаткував я. Я являюсь президентом та засновником цієї федерації. Основною метою цієї федерації є саме військове виховання і популяризація військової служби для молоді. Є такі напрямки, як військово-патріотичні. Це об'єднання, в основному об'єднання патріотичних, військово-патріотичних клубів. І основна його мета якраз це от виховання патріотизму у дітей засобами хортингу. А чи не є за жорстким для дітей такий вид спорту? Ну, насправді, я розумію, що вони виховують витривалість, там, мужність, силу, але все ж таки. Я безпосередньо працюю з дітьми. Їхній вік складає від 5 років і до 14 в основному я займаюся. Це батьки приводять? Батьки приводять, так. Да. Оскільки хортинг, якщо зрівняти з усіма видами спорту, то він, напевно, має менш травматичний, оскільки дітки в голову руками не б'ють, в них є шлеми, в них є захист на руки, гомілки, пах, грудна клітка для дівчат. От, і згідно правил змагань, це менш травматичний вид спорту. А правила ви також розробляли. Тобто ви фактично створили з нуля все. Не ми. Прошу вибачення, дивіться. Я маю на увазі спільноту всю, хто займається спортом. Це, по-перше, як і будь-яка федерація, це є об'єднання громадян. Є один із засновників і, мабуть, людина, яка за собою потягнула велику кількість людей. Це Єременко Едуард Анатолійович, автор цієї книжки. Він був ініціатором створення цього виду спорту і цього напрямку. Але, так як це дуже цікаво, дуже цікавий напрямок, його дуже багато хто підтримав. Едуард Анатолійович, він, по-перше, військовослужбовий, потім він спортсмен, заслужений майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер України і людина з великим багажем знань у спорті. От, він розробив правила. Ці правила сподобались більшості людей, які його підтримали. І протягом невеликого періоду, це 5-6 років, ці правила були опробовані, затверджені Міністерством молоді і спорту.
І зараз на даний час є актуальними міжнародними правилами. Тобто офіційно хортинг існує 6 років? Так, була створена федерація в 2009 році, 2009-му. От, а за визнаний як визнаний від спорту в 2010 році. Чому хортинг? Тільки тому, що острів Хортиця, чи все починалось на Хортиці? Бо ні. Я знаю, що там бойовий гопак був і все решта проводили змагання. Дивіться, саме хортинг, козаки, коли збиралися на тренування, вони збиралися навколо Хорта. Це те місце, де проводилися змагання, турніри і так далі. От саме з цього... Бойова площадка, так да, мовити. Бойова площадка. Да. Угу. Саме з цього пішло хортинг. Пішла назва. А в себе вміщує хортинг різні види бойових мистецтв, чи це є окремо якесь бойове мистецтво, яке не схоже ні на що? Ну, його, це, по-перше, змішане одноборство. В принципі, як і всі змішані одноборства, присутня ударна техніка рук, ніг, борцівська техніка і техніка боротьби в партері. Да. Угу. Єдина, на мою думку, дуже важлива відмінність, да, це відмінність між першим та другим раундом. Чому сила і честь? Перший раунд називається сила, там де спортсмени випробовують свої силові фізичні якості. Другий раунд називається честь. Чому? Тому що в другому раунді спортсмени знімають рукавиці і при цьому забороняється ударна техніка рук в голову. От. І необхідно спортсмену якнайшвидше психологічно перенастроїтись для того, щоб не вдарити суперника в голову. Тобто тільки що ти його бив в голову, а зараз не можна. Да. І тут відповідає якраз от честь. Ти повинен відповідати за свої вчинки. І тут якраз, на мою думку, і проявляється саме спортивний етикет. Тобто спортсмен відношенню до супротивника повинен відноситись з повагою. І не повинен порушувати правила. І втримувати себе в гніві або ще чомусь. Він повинен себе контролювати. Наскільки мені стало відомо вже з ваших слів, два раунди всього є, так? Ну, основних два раунди. Якщо протягом двох раундів не визначений переможець, то відзначається третій раунд. І, або по кількості. Да. І до переможного балу або рішення суддів. Да. Як відреагувала світова спільнота на такий новий вид мистецтва? От проводились чемпіонати, вони в захваті, чи багато було учасників? Да. Ну, дуже багато було людей, які цікавилися, чому саме хортинг, як. І оскільки ми провели такий масштабний захід, це перший чемпіонат світу з хортингу, який пройшов в Польщі, дуже багато людей з різних напрямків намагалися приїхати, спробувати свої сили саме в цих правилах. А як вони знали, які правила? Тобто вони звертались до вас заздалегідь? Ну, дивіться, по діяльності Міжнародної Федерації у нас на даний момент за 5 років є офіційних 22 країни представника хортингу в світі. На першому чемпіонаті світу було присутньо 12 країн. Це в основному країни Європи, але були присутні такі представники з Азербайджану. Вони зайняли друге командне місце. Це були дуже серйозні супротивники. Всього було учасників, 167 учасників. Ну, мені, як на мене, перший чемпіонат світу був більш як вдалим для такого молодого виду спорту, який проходив не на території України. От. Це, ну, це я вважаю, що це вдалий успіх дуже певний, за такий певний короткий успіх. Період. За великий, да, а питання в мене, чи є щось особливе от з бойового гопака, це особливий вид, чи все ж таки це просто змішання єдиноборств? Ну, я вам скажу так. Чесно, бойовим гопаком не займався, я не знаю їхніх правил. Я бачу принципову різницю в тому, що це той напрямок є культурним розвитком країни. Тобто гопак – це як, це культурний напрямок, а хортинг – це як спорт. Ми йдемо в ногу з сучасним, тобто ми йдемо, даємо спортсменам можливість проявити сучасні навички, сучасна форма, шорти, майка, немає якихось особливих вимог до форми. Тобто все мінімалізується для того, щоб більша кількість людей могла приймати участь у змаганнях, було цікаво дивитися за цим. Ну,
Я вважаю, що це саме такий сучасний напрямок. Тобто з древнім корінням, але сучасне подання. Ну, я веду до того, чи є щось таке притаманне до тих часів специфічне, яке проявляється, можливо, на змаганнях. Там, от ви кажете, одяг мінімалізований, але, можливо, якась традиція, як виходять спортсмени. От, чи ви відійшли від того, ви просто внідрили все можливе і неможливе в бойовий вид спорту і... два раунди і все. Все розвивається, все абсолютно. Тобто, якщо буде стояти все на місці, в одному і тому ж, воно з часом згасне. Оскільки потрібно розвиватися, це спорт, і спорт не будуть визнавати в світі, якщо він буде, скажімо так, укорінитися і тільки звужувати свої... історії життя. Да. Але, ну, я, наприклад, наведу приклад, що у нас залишилось з історичного. Угу. Це привітання. Привітання от козаків. Є? Козак, коли виходив на сутичку, він клав руку на серце і, віддаючи честь своєму супернику, робив уклін головою. Не нижче, не поклони бив, а саме головою. У нас залишилось це привітання. Перед тим, як починається сутичка, спортсмени вітаються з глядачами, вітаються з суддями і вітають один одного, кладучи руку, праву руку на серце і робиш короткий уклін головою. Потім, головне, розуміти, ще хортинг треба розуміти, як саме вид спорту. Це велика, дуже велика масштабна робота, як... з фізичними навантаженнями і більш... Я маю на увазі, що це культурно-просвітницька робота. Угу. Тобто вона хортинг осягає, да, осягає великі... дуже велика кількість напрямків. Перше – це історичний, друге – військовий, третє – козацький напрямок. Тобто є окремі напрямки, які розвиваються паралельно. Да. І все вони створюють одну культурну систему хортингу. Ми про хортинг поговоримо ще трохи в наступній годині, а трохи це в нас буде достатньо часу, ціла година. А зараз до вашої уваги і наших слухачів новини на RTI. Ми трохи перервемося на музичну композицію. І після цього вже чекайте в нас з продовженням історії про розвиток сучасного хортингу в Україні.